Зінаїді 55, а вона все ще мріє про дітей. Є шестеро дітей, яких я хотіла би забрати. Свого часу у Зіни померли четверо дітей. Тоді всі звинувачували її у недбалості, а їй самій жити не хотілося. Від смерті порятувала родина. У сім'ї Зіни понад 20 дітей. Як це – бути багатодітною мамою, так і не народивши від офіційного чоловіка? Як без медикаментів у селі вилікувати безнадійно хворих малюків? Історія незвичайної сім'ї з Київщини. Їхній роман починався в найкращих традиціях. Ми познайомилися в 88-му році. Грудень місяць, я йшла в дубльонки, в білі шапки, в білих сапожках і проходила вздовж Петра Степановича будинку. Я в той час не знала, що він дивиться в вікно з мамою і каже, що це моя Снігурочка приїхала, моя судьба. Доля виявилася сприданим. До села Зіна приїхала не сама, а з двома дітьми від першого шлюбу. Але Петра це не злякало. Уже за півроку вони одружилися. Але за станом здоров'я спільних дітей так і не вдалося народити. Час, і оце дивлюся, що баба там каже 70 років. Я кажу, Петро, це я не знала раніше, що можна було піти і просто так іскусственно мати дитину. Я би теж пішла, але щоб була, ну вже все, роки пройшли. Так і жили бондарі в чотирьох. Дружно і щасливо. До того трагічного дня. В 97-му году в мене погиб син, 21 год. Мені на 40-й день приснився сон, що я стою на лісниці, і дівчатки так йдуть, і всі 10 дівчаток, всі з бантами білими. І я вирішила дівчаток брати. Першою в сім'ї Бондарів з'явилася маленька Оля. Коли дівчинку забирали з дитбудинку, вона все плакала за якоюсь Інною. Думаю, що за Іночка? Кажу, Оля, що за Іночка? Вона каже, мама, це моя така маленька Іночка, найди її, найди її. І ми цілий рік, я і Петра Степановича, сестра Аня, шукали по всіх будинках України. Сестричку Олі знайшли в страшному місці – в дитячому психдиспансері. Вихователі над бажанням Зіни забрати додому малу тільки сміялися. Ви її не візьмете, вона не балакає, вона не ходить, вона тільки щупеться. І тут чуть чуп-чуп-чуп таких чоботах. Приходять, Іночка приходить, ви побачите, яка це Іночка, і зараз 24 роки. Але й двох прийомних дівчаток Зіні виявилося замало. Жінка просто не могла зупинитися, бо за рік пошуків Інни надивилася у дитячих притулках такого, від чого серце холоне. Коли зайдеш у дитячий будинок, там ті оченятя та світяться, кожен тебе хватає і один одного лучше. Ми за місяць зробили, що у нас було 17 дітей. А чого 17? Тому що були братики і сестрички, були по четверо, по троє. І ми всі забирали, ми не залишали, ми не роз'єднували дітей. Годувати такий гурт було важко. На початку 2000-х держава мало підтримувала багатодітні родини. Аби всіх забезпечити, бондарі завели чимале господарство – корів, свиней, курей, качок. І тут же сусіди накинулися. Понабирали дітей, аби ті на городі гарували. Та хоча говорять дитячий труд, але це я так рахую, що якщо в сім'ї все дружно, але я завжди питала, діти, ви будете мені допомагати, наприклад, що ви хотіли б робити? Той казав те, той казав те, і зараз так само. Тож збоку всім здавалося, це велика дружна сім'я. Однак майже ніхто не знав, що більшість вихованців Зіни мають серйозні проблеми зі здоров'ям. І третя дівчинка лежала острий лікоз у онкодиспансері. І коли я до неї перший день приїхала, вона мені каже, а її вивела, вона каже, мама, я знала, що ти прийдеш. Лікарі прогнозували, мала проживе максимум кілька місяців. Але Зінина любов і смерть перемогла. Десь через рік ми знову ж її возили лікуватися. То врач каже, онкоматолог, що каже, що ви з нею зробили? Каже, що дитина золота стала. Зараз на Заможу у Вишгородському районі живе. Зіна і Петро з радістю розповідають про всіх своїх дітей, пишаються їхніми досягненнями. Мовчать тільки про старшу Олю і її названих брата Миколу та сестру Наталію. Це їхній найбільший біль, страшна трагедія, змиритися з якою вони не можуть дотепер. Коли в нас троє дітей погибло, це Оля, Коля і Наташа. І ми почистили каналізацію, вже всю машина вивезла.
І Наташа вирішила запригнути ще туди. Коли Наташа через зачеркнула, зразу вона там, ну, бач, гази. Вони пішли вже, воно секунда ж падала, ніхто не знав, що там ті гази. І так вийшло. Даже, ну, передати я вам не можу. Завжди встаєш, здоровкаєшся, як то казав з ними, і завжди їх буде не хватати. За нещасний випадок Зіна кляла себе день і ніч. Криво дивилися на жінку і сусіди. Якби не родина, то цю трагедію не можна було би пережити. Діти обнімали, діти цілували, діти плакали. Чоловік так само все казав, що все буде нормально, що треба це все пережити і треба жити далі, виховувати дітей. Заради інших малюків Зіна й жила. За 20 років вони з чоловіком виховали 25 дітей. Пережили горе і радість. І завжди були єдиною, щасливою родиною. Мої найкращі друзі – це брати і сестри. І мама, папа теж саме найкращі. Ну, звісно, задоволений, що багато ми діток поставили на ноги. Вони вже замужем і живуть на селе добре. Я не жалію, дітям дав би те, що батьки повинні дати.